Всім привіт! Ви на каналі Магія рослин. І сьогодні ми розкриваємо секрети природи. І сьогодні ми поговоримо про кропиву. Кропива – це трав'яниста багаторічна рослина із роду кропива. Є дуже багато видів кропиви. Але ми поговоримо про кропиву дводомну. Кропива дводомна – це багаторічна трав'яниста рослина, відома своїми пекучими волосками та широким використанням. Вона має пряме стебло довжиною від 50 до 2 метрів, вкрите жилкими волосками, що викликають подразнення шкіри. Кропива вважається бур'яном, оскільки вона дуже живуча, швидко розростається завдяки потужному корінню і може витісняти культурні рослини. Але якщо подивитись на неї ширше, то це найкорисніший бур'ян у світі. Ось чому досвідчені господарі навіть радіють, коли вона з'являється десь у куточку саду. Кропива ніколи не росте на бідних ґрунтах. Якщо у вас розрослася кропива, вітаю! У вас багатий на азот, родючий і вологий ґрунт. Кропива також може бути добривом. Наповніть відро на 2/3 подрібленою кропивою без насіння. Залийте водою і залиште бродити на 7-10 днів. І в результаті ви отримуєте потужний біостимулятор, багатий на азот і залізо. Ваші помічники на городі та квіти, особливо лілії, після такого поливу будуть рости, як на дріжджах. Як вірно підживлювати кропивою? Настій кропиви дуже концентрований, тому його обов'язково потрібно розводити. Для поливу під корінь потрібно розвести у порції 1 до 10, 1 літр настою на 10 літрів води. Використовуйте один раз на 2 тижні. Кропива – це справжній скарб, який росте буквально під ногами. Попри свою колючість, вона має унікальний склад, який робить її незамінним у медицині, косметології та кулінарії. Кропива у кулінарії – це справжній делікатес. Пам'ятайте, кропиву потрібно збирати молоду. Щоб кропива не жалила, її потрібно ошпарити окропом. Після цього вона стає абсолютно безпечною. Якщо ви хочете зберегти яскраво зелений колір, після окропу відразу занурте її у крижану воду. Найчастіше кропиву використовують у зеленому борщі та вітамінних салатах. Також сік кропиви можна використовувати як безпечний харчовий барвник для тіста. У неї також дуже низька калорійність, що робить її ідеальним продуктом для тих, хто стежить за вагою. Коли краще збирати кропиву? Найкраще збирати кропиву – це коли березень-квітень, вона максимально ніжна. Використовують її лише верхні 3-4 листочки. Стебла у кулінарії зазвичай не використовують. З кропиви також роблять чай. Це не просто ліки, а приємний напій. Якщо додати до сушеної кропиви лимон та мед, вийде чудовий засіб для очищення крові та бадьорості. Також можна зробити із кропиви зелене смузі. Жменя свіжої кропиви, фрукти на ваш смак – це ідеальний сніданок, який заряджає енергію на весь день. Кропиву молоду також можна заморожувати та сушити. І пам'ятайте важливий кулінарний нюанс. Якщо ви готуєте страву із кропивою, намагайтесь додавати її у самому кінці, за 2-3 хвилини до готовності. Довге варіння вбиває більшість вітамінів та робить колір тьмяним. У косметології кропива – це справжній еліксир краси, який за своєю ефективністю може позмагатися із дорогими аптечними сироватками. Кропива вважається найкращим природнім стимулятором росту. Відвар кропиви покращує кровообіг шкіри голови та зміцнює волосяні цибулини. Регулярне ополіскування робить структуру волосся щільною. Завдяки антисептичним властивостям кропива ідеально підходить для проблемної та комбінованої шкіри. Тонік із відвару кропиви зміцнює запалення, дезінфікує та прискорює загоєння прищиків. Ваночки для ніг із кропивою знімають втому. У медицині кропиву називають природньою аптекою завдяки здатності впливати на біохімічні процеси у організмі. Застосування кропиви залежить від того, яку саме проблему потрібно вирішити. При анемії чи занепаді сил, при кровотечах, для очищення організму, для обміну речовин.
Кропива входить до складу відомого аптечного препарату алохол, який десятиліттям використовується для підтримки роботи печінки та жовчного міхура. Це найкращий доказ її ефективності у доказовій медицині. Але, попри величезну користь, кропива має низку запобіжних заходів та протипоказань. Оскільки вона діє на організм досить потужно, її не можна вважати просто травичкою, яку можна вживати безконтрольно. Пам'ятайте, кропиву не можна вживати людям з варикозним розширенням вен, артосклерозом та всім, у кого занадто густа кров. Вживання кропиви може спровокувати утворення тромбів. Також кропиву часто радять жінкам. Є стани, коли вона суворо заборонена. Це при вагітності. Кропива викликає скорочення мускулатури матки, що може призвести до передчасних пологів або викидня. Не можна її вживати жінкам при кістах, поліпах та інших новоутвореннях матки та яєчників, оскільки вона може стимулювати їх ріст. Не можна вживати при гіпертонії, коли високий тиск. Кропива підвищує тонус організму, зокрема і тонус судин. Це може призвести до незначного підвищення тиску. Гіпертонікам варто вживати її з великою обережністю. Також не можна вживати, коли є ниркові захворювання. Через сильний сечогінний ефект кропива дає велике навантаження на нирки, особливо якщо є камені у нирках або сечовому міхурі. Основне є правило – із будь-яким лікувальним засобом потрібно мати помірність. Якщо ви додасте кілька листочків у борщ раз на тиждень, це буде користь. А якщо ви вирішили пити концентрований відвар, краще спочатку порадитися із лікарем. З огляду на плани щодо збалансованого харчування, кропиву краще сприймати як сезонну вітамінну добавку, а не як основний продукт. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що кропива – це унікальна рослина, яка незаслужено отримала репутацію простого бур'яна. Це справжній безкоштовний ресурс, який при грамотному підході замінює аптечні вітаміни, дорогі добрива та косметичні засоби. Кропива – це активний біологічний засіб. Завжди пам'ятайте про її здатність до згущування крові. Ніколи не використовуйте її під час вагітності і збирайте лише в екологічно чистих місцях, оскільки вона як губка вбирає в себе все. Головне – дотримуватися міри та використовувати її властивості із розумом. Підписуйтеся на канал, щоб знати, які ще скарби ростуть під вашими ногами.